Наркотичні речовини знайшли у пасажирів та водія автівки. Тернопільський поліцейський зупинив автомобіль ВАЗ, водій якого порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування із кермувальником в останню полісмени виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Проте пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку громадянин категорично відмовився. Крім того, водій помітно нервував, тож патрульні провели поверхневу перевірку. У чоловіка знайшли 2 згортки з невідомою речовиною, ймовірно, наркотичною. В салоні автомобіля знаходилися ще 2 пасажири, поведінка яких викликала підозру у поліцейських. Як виявилося, не дарма. Вони також мали при собі, ймовірно, заборонені речовини. На місці події патрульні викликали слідчу оперативну групу для встановлення всіх обставин події, а на водія склали декілька адміністративних матеріалів. Неповнолітній перебував за кермом. На трасі Тернопіль-Львів Раваруська інспектори виявили автомобіль «Опель», водій якого порушив правила дорожнього руху. Транспорт поліцейські зупинили, як виявилося, за кермом перебував 16-річний хлопець без водійських прав, а поруч на пасажирському сидінні знаходилася матір, яка передала синове керування транспортним засобом. Працівники поліції склали на них 3 адміністративні правопорушення. У селі Мешковичі Великоберезовицької громади загорілася господарська будівля на території приватного домогосподарства. Вогнем знищено покриття та перекриття приміщення на площі 70 квадратних метрів, речі домашнього вжитку, господарський інвентар. Полум'я вогнеборці загасили. Чому трапилася пожежа, з'ясовують фахівці. Тернопільські поліцейські продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. Під час вимірювання швидкості руху транспорту за допомогою лазерного пристрою «Трукам» на дорозі Тернопіль-Львів-Раваруська патрульні зупинили автомобіль «Шевроле». Під час спілкування з водієм та перевірки документів, згідно з базою даних, поліцейські з'ясували, що транспортний засіб перебуває в розшуку державною виконавчою службою. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали, а заборгованість керманець сплатив на місці зупинки.